Страшна хвороба вразила 5-річного Іванка з Дніпра. Хлопчикові 1,5 місяця тому діагностували лімфогранулематоз – злоякісне захворювання лімфатичної системи. Лікарі виявили 2 пухлини. Життя хлопчика врятували турецькі медики. Тепер матір винна іноземній клініці 23 тисячі доларів. А ще потрібні гроші на хімію. Рідні бояться, щоб у дитини не стався рецидив. Всі будемо стріляти одразу. Тільки я перший. Так, говорились. Це мій подарунок. Кілька днів тому Валерія з сином Іваном повернулася зі Стамбула. Там хлопчикові видалили 2 злоякісні пухлини розміром з перепелені яйця. Одна була на спині, інша – на шиї. Закордонні лікарі навіть не вимагали передплати – 23 тисячі доларів. Адже тягнути з операцією не можна було ані дня. Опухоль колосальна. Кальцинат пішов в легких, а в Турції пропульпірували, що опухоль пішла в плечо. А туди ми відправляємо гроші постійно. Їх просто вже нету. Ну, 1850 долларов – это 50 тысяч гривен почти. Это очень много за один анализ. Без них они не могут нам назначить лечение. Про страшну хворобу сина Валерія дізналася 1,5 місяця тому, коли у хлопчика почала стрибати температура та з'явилася підвищена пітливість. Після аналізів вітчизняні лікарі шокували матір. У дитини підозра на рак. Я надіялася, що це неправда. Я нікому не говорила, щоб не злазити. Я вже почала вірити, що угодно. Українські медики порадили жінці вести сина на лікування до Стамбула. Валерія каже, її дитина у руках професіоналів. Вони вже врятували йому життя, видаливши злоякісні пухлини. Тепер треба починати лікування, а у родини немає грошей навіть на аналізи. Потрібно ще щонайменше 15 тисяч гривень. Батько Івана Антон нині в зоні АТО. Гроші висилає на картку. Близькі та знайомі допомогли, коли вперше відправляли Ваню до Туреччини. Зараз збирати кошти стає все важче. В среднем сказали, нельзя отягивать. В нашем случае особенно нельзя. У нас нет иммунитета, который может бороться. И мы очень переживаем, чтобы не начали опять разрастаться опухоли. Туда надо лететь опять с какой-то суммой, чем того, что мы там еще должны оплатить сумму. И в день, и в ночи Валерия думает, де дістати десятки тысяч долларов на лікування та ховає від сина сльози. У нього незабаром свято, 17 грудня, виповниться 6 років. Ваня планує запросити у гості найкращого друга Максима та замовляє подарунок. А какой ты хочешь себе подарок на день рождения? Хочу. Сядь нормально, пожалуйста. Хочу Ultimus Prime. Сама ж Валерія хоче лише одного – повного одужання сина. І просить у небайдужих допомоги, аби сплатити за лікування Вані. Наталія Савченко, Олена Мендалюк, Євген Куденцов. Новини телеканал Інтер. Допомогти врятувати Іванка можете і ви. Номер банківської картки, на яку слід переказати гроші, зараз на екрані. Ці ж реквізити та контактні дані батьків хлопчика можна знайти на сайті подробності.ua. В рубриці «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими.